Електроенергія може подорожчати у кілька разів. Різкий стрибок цін прогнозують експерти енергетичного ринку. Причому, за їхніми підрахунками, це стосуватиметься не лише бізнесу, а й пересічних українців. Перший етап здорожчання, і це вже офіційно, очікують із 1 серпня. Плюс 50% до чинних тарифів. Це наслідки рішення національного регулятора, який підвищив розцінки для «Укренерго». У Конфедерації профспілок закликають владу не допустити цього стрибка. Ми негайно вимагаємо переглянути політику в галузі енергетики, запропонувати з боку уряду і парламенту нову енергетичну доктрину чи стратегію, передбачити економію на уряді, на парламенті, на президенті, на всі вертикалі органів державної влади з тим, щоб ці резерви направити на ресурсозаощадження і енергозбереження. З тим, щоб підтримати простих людей зараз і не змінювати тарифи. Бо проста людина під час пандемії і якийсь час після неї просто фізично не зможе платити такі захмарні тарифи.